Шановний Андрій Іванович, ми сам передприміть в знак поваги і шари до вас ці квіти, договорити. Дійсно, Волинь пишається такими людьми, як наш сьогоднішній ювіляр. Людина рідкісного фаху, але головне, надзвичайно талановита і віддана своїй справі людина. Людина духовна і людина-патріот. Ці головні слова визначають вас як найкраще. Коли були ті складні часи, як ви розказували, не було і відповідних матеріалів, можливо, і не так були досліджені технологічні процеси, як ви обрали саме цей факт, ви шукали і знаходили своє, щоб повертати життя до життя ці безцінні скарби, ці пам'ятки, які є у нас, які були в запасниках, які, можливо, десь і в неналежному місці зберігалися, щоб зараз ми дійсно мали і музей ікони, і художній музей, прекрасну експозицію, і все те багатство, що ми маємо і в інших наших музеях, і ті скарби, які от зараз через кордон прямують, але все-таки повертаються до нас зусиллями небайдужих людей, а ви повертаєте їх, знову ж таки, з властивою вам працелюбністю, фаховістю, вмінням і бажанням. І не рахуєтеся своїм часом, і дійсно з тою віддачею, яку отримаєте від держави. Тому що ця робота, люди не посвячені в це. Ну, я належу до їх числа, раніше взагалі не орієнтувалася, і таких багато. А коли подивишся дійсно, що робота над одним мистецьким твором, над однією реліквією триває десятками років, то це заслуговує надзвичайно великої поваги до вас, як до митця, до людини-творця, до відданого своїй справі патріота і сучасника. Маю велику честь і уповноважена вручити вам вітальну адресу, чи вітальний адрес, правильно, від голови обласної державної адміністрації Григорія Олександровича Пустовіта. У день славного 60-річного ювілею прийміть найщиріші вітання, слова глибокої поваги і вдячності за особисті заслуги у справі збереження та реставрації пам'яток музейного фонду України, здійснення комплексу робіт з відновлення Холодської чудотворної ікони Божої Матері, однієї з найдавніших у світі богородичних ікон унікальної пам'ятки 12 століття. Важко переоцінити вашу працю щодо збереження об'єктів культурного надбання та відродження втрачених пам'яток нашого краю. Ви долучилися до порятунку самобутнього спадку минувшини, безцінних картин, відомих живописців, меморіальних речей родини Косачів, ікон, яким дано нове життя. Переконаний, що і надалі ваша невтомність, наполегливість та самовідданість слугуватимуть справі збереження та примноження національно-культурного надбання України. У день ювілею зичу вам, шановний Анатолій Івановичу, міцного здоров'я, добра, благополуччя, усіляких гараздів. Нехай втілюються в життя ваші мрії, радує людей ваше мистецтво, успіхів вам, нових творчих перемог та віри у щасливе майбутнє української держави. З повагою, голова обласної державної адміністрації Григорій Пустовіт. Прийміть, будь ласка. Який у вас співпав з 200-річчям великого пророка і кобзаря Тараса Григоровича Шевченка, прийміть, будь ласка, цей пам'ятний календар з кобзарем у серці, створений колегами, і аудіоальбом із записами пісень на слова Тараса Григоровича Шевченка з кобзарем у серці. Успіхи вам! Анатолійович, я розумію, що сьогодні зібралися в залі люди, які завжди любили, поважали вас і знають, що маршрут на Львівську і до дачі, і туди, і назад у вас є традиційний, і дружина знає, що там
ви реалізуєте себе помимо, скажімо так, творчого вкладу у мистецтво, тому що ви майстер і на землі, і для вирощення, і так далі. От. Я хотів би вам вручити нашу грамоту Волинського краєзнавчого музею за багаторічну плідну працю. Це вона не є єдиною на протязі багатьох років. Запросити ще і Риту Василівну, тому що який музей ще міг би позаздрити нам, що ми маємо людину віддану настільки справи собі представляємо. Волинський краєзнавчий музей нагороджує вас почесною грамотою нашою традиційною. Я вам хочу її вручити. Я думаю, що вже варто знімати, тому що ми не всім вручаємо, але я вам скажу, що то, що зробив Анатолій Іванович, попри все, виставка в Софії Київській, виставка в мистецькому арсеналі, виставка у Чернігові, в історичному музеї Тарновського, виставка у музеї Дніпропетровському історичному імені Дмитра Яворницького і по Україні, це є заслуга Анатолія Івановича. Ми можемо говорити про те, ми не так перевозили, ми десь там десь ці речі не так складали, але відкриття і переживання за те все, воно, мабуть, більше вартує, ніж ті гроші, які ми вкладаємо в той транспорт. От, я хотів би сказати, що Анатолій Іванович є людиною альтруїстом, людиною, яка зробила нашу колекцію своїм життям. І, можливо, мабуть, це найважливіше для нас, тому що кожна колекція повинна мати свого рупора. Людину, яка за неї поліває, за неї переживає і так далі. Якщо немає такої людини, повірте мені, у нас багато колекцій, у нас багато речей зберігається в нашому музеї. І вони не завжди відомі людям. Виключно із-за того, що нема людини, яка може їх дослідити, і нема людини, яка може їх реставрувати і вам подати. Я так думаю, що ми ще маємо величезні перспективи.